цей день, 10 березня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2015 році сержант Пиясюк Роман Володимирович. Старший солдат Юсипів Іван Романович. У цей день у 2017 році матрос Дзидза Віталій Олексійович. Солдат Миронов Михайло Павлович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!